ООН визнала, що Росія порушує в окупованому Криму Женевські конвенції щодо гуманного ставлення під час війни. Про це йдеться в новій доповіді Генерального секретаря Об'єднаних Націй. Зокрема, у ній згадується свідоме переселення на територію Криму людей з материкової частини Росії та примусове виселення кримчан з метою змінити демографію півострову. Наш представник в ООН Володимир Єльченко від імені України подякував керівництву міжнародної організації та зауважив, що Київ очікує від ООН подальших кроків проти незаконних дій Росії, а також запобігання наслідкам діяльності окупаційної влади.